Згідно до вимог нового податкового кодексу, рівняни за надлишкові квадратні метри своїх квартир будуть платити податки. Не оподатковуватимуться лише площі до 60 квадратних метрів. Проте місцеві депутати вирішили підняти цю ставку. Пільга по квартирах для фізичних осіб складає 70 метрів квадратних. Не 60, як передбачено законодавством, 70. Збільшена ця позиція на 10 метрів квадратних. З таких причин, що більшість квартир, які будувалися в радянський час, вони до 70 метрів квадратних. За словами міського голови Володимира Хомка, такий податок хоч і буде наповнювати місцевий бюджет, проте він має один суттєвий недолік. Не можна прирівнювати сарай з сараєм, будинок з будинком. Ви розумієте, що тут іде все по квадратних метрах, а це абсолютно методологічно невірно. Тому що квартира на Хрещатику не може платити за квадратні метри стільки, скільки квартира на Позняках чи десь там на Троєщині. Це різні квартири. Тому в більшості країн світу це робиться від вартості, а не від метража. А ось питання, скільки ж рівнянам платити за кожен надлишковий метр, викликало в депутатів жваву і тривалу дискусію. Зрештою, міські обранці погодили ставку податку у розмірі 0,5% від мінімальної заробітної плати. За таким же принципом оподаткуванню підлягають і будинки, площа яких більша за 120 квадратів. Проте депутати Рівнеради вирішили збільшити цей розмір до 150. А за все, що більше, власники будинків також будуть сплачувати по 0,5% за кожен квадратний метр. Ще одним бюджетонаповнювачем, згідно до змін законодавства, став 5-відсотковий акцизний збір з реалізації алкогольних, тютюнових виробів, а також паливно-мастильних матеріалів. З такою кількістю нових податків не усі депутати були згодні. Це вводиться додатковий податок, який повинен буде заплатити кожен громадянин, який ляже на собівартість цих товарів, і з цього кишені, на тлі з такого росту долара, заморожування мінімальних заробітних плат. Ну це дурістика якась. Проте, за словами міського голови, такі кроки є вимушеними, аби місто мало за що існувати. Я не проти, щоб мені дали з Києва гроші, і я тут податки не встановлю. Що мені робити далі? Добре. Я буду дуже, давайте всі будемо добрі. Ноль податків всім рівно. Що далі робити? Закривати місто? Підготував уряд і сюрприз для любителів дорогих авто. Згідно з нововведеннями, тепер власники розкішних автомобілів з об'ємом бензинового або дизельного двигуна понад 3000 кубічних сантиметрів і не старше 5 років будуть зобов'язані сплачувати річний податок у розмірі 25 тисяч гривень. Загалом за рахунок нових податків, держсубвенцій та власних доходів міський бюджет склав 1 мільярд 61 мільйон гривень, що є трохи більше, ніж минулоріч. Проте такі цифри депутатів не тішать. Бюджет становить 1 мільярд 61 мільйон гривень. Це в 2,5, якщо брати по загальній кількості коштів, 2,5 рази менше, як в минулому році. Ось. Так, абсолютно. Вони нам дають незрозуміле законодавство. Замість зменшення податкового тиску, вони ще більше податки вводять і ще більше населення обкладається податками. І таким чином вони хочуть зруйнувати нашу економіку взагалі. І я не знаю, як в цьому році можуть насправді за цього уряду вижити міста. Погоджуються з тим, що через нестабільність валюти рік буде тяжким, і сам Володимир Хомко. Наводить приклад. У зв'язку із знеціненням гривні сумнозвісні перехрестя на Соборній Гагаріна, які так і не заасфальтували, будуть цьогоріч ремонтувати за міські кошти. Фірма, яка виграла тендер, помахала рукою і сказала, асфальтувати не буде, малі гроші, тому що виріс долар. І от обидва перехрестя. Тому в цьому році дано мною доручення, бо вже не вірю, що будуть з обласного бюджету. Тим більше розмовляв я із Приварським, і з попередниками, не до них претензії. Я бачу, що не буде ці гроші. Тому будемо асфальтувати за свої, будемо ділити кошти і будемо асфальтувати за свої. І дано вже доручення. Проєкт є, все готово. Прийнятий сьогодні міський бюджет найближчим часом ще буде неодноразово коригувати, запевняють міські обранці. Адже зі зростанням цін логічно, що буде постійно змінюватись і сума витрат. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.